3 грудня в Україні відзначається Міжнародний день інваліда. Люди з обмеженими фізичними можливостями Білої Церкви мають змогу відчувати себе повноцінними громадянами нашого суспільства. І фізична культура та спорт є однією із сфер діяльності, де вони можуть себе реалізувати. Відділом з питань фізичної культури та спорту спільно з Київським обласним центром «Інваспорт» до участі у спортивно-оздоровчих заходах залучаються працівники УВП «УТОС», будинку культури «УТОГ», а також представники таких установ, як «Фенікс», «Шанс», «Волдіс», школа-інтернат для глухих дітей, спеціалізованих інтернатів. Проводяться міські змагання з футболу, легкої атлетики, шахів, лижних гонок, бочі та інших видів спорту. Цього року відбувся спортивно-реабілітаційний збір на паралімпійській базі у Карпатах. Останнім часом налагоджено співпрацю з загальноосвітніми школами за підтримки начальника управління освіти і науки. Ефективно працюють тренери-викладачі обласного центру «Інваспорт». Напередодні Міжнародного дня інвалідів ми побували на тренуваннях їх подопічних, зокрема у школі-інтернаті для дітей з вадами слуху. Це єдина школа в нашій Київській області. Для таких діток ми дуже тісно співпрацюємо з обласною організацією «Інваспорт». Наші дітки приймають з задоволенням участь і в міських змаганнях, в обласних змаганнях, всеукраїнських змаганнях. Я дуже вдячна нашим тренерам, які працюють з нашими дітьми, Бекетовій Галині Федорівні і іншим тренерам, тому що вони дуже велику увагу приділяють нашим діткам. Діти з вадами слуху, вони можуть себе реалізувати в спорті, вони люблять дуже спорт, тому що це дуже важливо в житті. Та взагалі кожної людини заняття спортом – це формування здорового способу життя, це, ми знаємо, здорова людина – здорова нація. Футбол – цей вид спорту люблять у нашому місті. Тренуються діти та дорослі з особливими потребами під керівництвом молодого тренера Ткачука Юрія, який сам був випускником школи-інтернату для дітей з вадами слуху і сьогодні тренує молодь. Команда щороку бере участь у фіналі всеукраїнської спартакіади серед людей з обмеженими фізичними можливостями «Повір у себе». Є постійним учасником усіх обласних змагань. Зараз тренування проходять у школі-інтернаті для дітей з вадами слуху. В секції легкої атлетики займається 20 учнів інтернату під керівництвом тренера-викладача, майстра спорту з легкої атлетики Віталія Головачова, який увесь свій спортивний досвід та майстерність передає вихованцям. Купітка робота вже дала свої результати. Учні інтернату є переможцями обласних та всеукраїнських змагань, а зараз готуються до всеукраїнських фінальних змагань «Повір у себе». Більше 10 років тому на базі Білоцерківського спецінтернату для дітей з вадами слуху було відкрито лижну секцію, яка успішно працює і сьогодні під керівництвом досвідченого і заслуженого тренера України Галини Федорівни Бікетової. Глухі діти, вони такі ж, як і звичайно, але тільки єдине не слышать. Такі трудолюбиві, хороші ребята, з ними можна працювати. Та ні, скоро, от зараз поїду на перший сніг в Карпати. Вот и детьми с вадами слуху, и опорным, конечно, необходимо заниматься, чтобы они не замыкались. Они замыкаются в своем пространстве и комплексуют, а здесь они со своей командой выезжают на соревнования, у них появляется другой интерес, другие какие-то заботы. Безусловно, они и двигаются, и соревнуются. И вот, пользуясь таким моментом, я хотела бы обратиться к родителям. Пожалуйста, приводите к нам заниматься как обычных детей, так и детей с ограниченными возможностями, с вадами слуха. Приводите детей как на лыжный вид спорта, как пусть занимаются хоть плаванием, хоть легкой атлетикой, а лыжный вид спорта на свежем воздухе. От этого выиграет только ваш ребенок, ваше его здоровье. Серед кращих вихованців Галини Федорівни є учасники чемпіонатів України та області – Владислав Корженко, Ігор Лужецький, Павло Васютинський, Олександр Кривонос, Ліана Сінюгуб та інші.
Особлива гордість тренера міста Київщини та всієї України. Заслужений майстер спорту, член національної збірної команди України з лижних гонок, призер першого чемпіонату світу, володар 3 медалей на 18-х зимових Дефолімпійських іграх 2015 року Павло Мандзюк. Коли прийшов навчатися в школу, то тренер запропонувала займатися цим спортом саме в цьому закладі. Він попробував потім на змаганнях України, часто приймав участь в змаганнях, полюбив, сподобалося, почав тренуватися, доставляло задоволення перемагати і тому він в цьому спорті. На далеке майбутнє ще не планує, поки що займається спортом і цим живе, а на далеке майбутнє ще не бачить своїх планів. Першу медаль взяв, потім гордості не було. Подякував тренеру, вчителю, що навчили. Спокійно, вдячний тренерам своїм за те, що його тренували. І, звичайно, що радість була. А золото хотів би медаль мати? Є. Ну, в майбутньому буде. Да, побачимо, каже. Не лінуватися, працювати, спокійно йти до мети, любити один одного і досягати успіхів. З 1 вересня 2015 року у ДСШ Центру «Інваспорт» працює секція волейболу. Діти із задоволенням відвідують тренування, володівають навичками волейболу, виховують командний дух, аби у майбутньому гідно представляти рідне місто та область на всеукраїнських змаганнях. А зараз наполегливо тренуються. Під керівництвом заслуженого тренера України, старшого тренера збірної команди України Барбалюк Надії Анатоліївни працює секція фехтування на візках, в якій тренуються спортсмени Шептицький Сергій, Троценко Максим та Єсіна Ольга. Взагалі ми фехтуємо на 3 видах оружия – шпага, рапіра і сабля. В даний момент у нас шпага. Для колясочника, во-первых, у нас є ось такий спеціальний станок, на котором меряется дистанция. Дистанция выбирается по руке. У соперника, у которого рука короче, то есть он заказывает, грубо говоря, дистанцию. Ну и принцип – нанести укол. Не нанес ты, нанес тебе. У нас есть аппарат. Он фиксирует очки. Фонарик загорелся, то бишь укол налево, укол направо. Ну, планы, как всегда, грандиозные. Ну, сейчас мы готовимся на чемпионат Европы, который будет в мае. Вот к нему. Как всегда, всех победить. У меня нет тут с особенными потребностями. У меня спортсмены. У меня сразу, как только приходят, я всегда говорю, все, забыли. Если у вас особенные потребности, в совбез, тут спортсмены. Через обмаль тренувального обладнання та розміри тренувального залу доводиться обмежуватися кількістю спортсменів. Але і в таких умовах є певні результати. Ольга Єсіна в цьому році отримала звання майстра спорту України, стала чемпіонкою України та в складі збірної команди здобула перше місце на чемпіонаті світу. Я їздила перший раз і мені дуже сильно подобалося. Це було багато емоцій, було бажання побігти. Ну, очень сильно понравилось. Будем стремиться, чтобы дальше идти вперед. Ну, я вообще по жизни активный человек. Как бы я, когда получила травму, я как бы развивала себя для того, чтобы сидеть, для того, чтобы выходить на улицу. И был период у меня такой в жизни, когда у меня была знакомая, она была активисткой в городе, и она мне предложила, сказала, что открывается секция фехтования, и предложила пойти. И я пришла, мне понравилось очень сильно, и я начала заниматься. Уже 8 лет. Планы очень большие. Планирую попасть в сборную, поехать на Паралимпиаду, ну, работать, да.
«Боча» є параолімпійським видом спорту. У реабілітаційному центрі «Шанс» тренувальні заняття з «Бочі» проводяться з 2011 року. В «Бочу» грають діти на заняттях усіх груп денного догляду згідно складеного розкладу. А також тричі на тиждень відбуваються тренування з командою серед професійних спортсменів. «Боча» має багато позитивних переваг. Покращується фізичний та психологічний стан дітей та дорослих. Поступово покращується адаптація у соціальне середовище. Поширюються соціальні зв'язки. Спортивна команда з «Бочі» під керівництвом молодого і перспективного тренера Руслана Штики бере участь у спортивних змаганнях всеукраїнського рівня. Його вихованці Кухта Владислав та Нікітюк Ольга стали призерами чемпіонатів України та чемпіонатів міста «Жовті води» та «Нова Каховка». «Боча» покращує фізичний стан спортсменів та дітей. Гра впливає на моторику, сенсорику, психологічний стан та формує моральні якості. Вихованці з радістю відвідують тренування. Участь команди у змаганнях різних рівнів – це набуття досвіду та формування віри в себе, свої можливості, віра в успіх у житті. Також у центрі «Інваспорт» працюють секції з плавання та шахів. Білоцерківський шахист Віктор Вовк є срібним призером чемпіонату Європи та учасником чемпіонату світу. Сьогодні налагоджується співпраця з воїнами АТО, що мають інвалідність, пропонуючи їм участь у змаганнях, тренування в секціях та проходження реабілітації на базах. Тож, напередодні Міжнародного дня інваліда хочеться побажати всім високих спортивних досягнень. А головну перемогу вони вже здобули – перемогу над собою.